Єврокомісії відповіли на твердження російської пропаганди про те, що Володимир Зеленський нібито є нелегітимним президентом України, оскільки 25 травня 2024 року спливає його 5-річний термін на посаді. Як повідомляє «Європейська правда», про це на брифінгу сказав речник Єврокомісії із зовнішньополітичних питань Петер Станов в Брюсселі у вівторок. Він гадав, що Україна не може провести вільні вибори, тому що перебуває під ударами російських ракет, безпілотників і бомб, а мільйони людей стали переміщеними особами всередині країни та за її межами. Організувати вибори в такій ситуації неможливо. Хіба за таких умов можна збирати людей на виборчих дільницях? Вони стануть мішенню для лідера РФ Владіміра Путіна. Він наголосив, що в Україні немає умов для проведення вільних і чесних виборів через російську агресію з усіма ознаками брутальної та огидної поведінки російської армії та політичного керівництва в Кремлі. Речник Єврокомісії зовнішньополітичних питань також вказав, що за Конституцією України чинний президент виконує повноваження до вступу на пост новообраного президента. Водночас принцип безперервності влади – один із ключових Конституції України, а в українському суспільстві та серед політичних партій немає сумнівів, хто є легітимним президентом. В нас у ЄС також немає сумнівів, що президент України – це Володимир Зеленський, резюмував Станом. Раніше американські спецслужби зауважили, що в останні місяці Росія активізувала свої зусилля з дезінформації, щоб дискредитувати президента України Володимира Зеленського та поставити під сумнів його легітимність. Що казав безпосередньо президент України в інтерв'ю Reuters. Президент Володимир Зеленський, оцінюючи 5 років перебування на посаді, казав, що через воєнний стан його термін ще не закінчився. Журналіст запитав у Зеленського, як, на його думку, він впорався зі своєю роботою протягом 5 років президентства. На що той відповів: «Мої 5 років ще не закінчилися. Через воєнний стан вони продовжуються. Я не можу оцінювати свою діяльність. Це просто не дуже етично. Я думаю, що погляд завжди справедливий десь збоку. Я не буду сперечатися з цим поглядом і не збираюся. Справедливість, вона завжди десь посередині». Зеленський додав, що радий бути президентом такого народу, який не обернувся спиною і прийняв виклики, які йому випали. Він сказав наступне: «Я пишаюсь, що я президент України. Ось моє ставлення до цих 5 років». І тим часом Іран просив в США допомоги після аварії гелікоптера, в якій загинув президент Ісламської Республіки. Про це під час брифінгу сказав речник американського держдепу Меттью Міллер, повідомляє «Європейська правда». За його словами, здебільшого із логістичних причин Сполучені Штати не змогли надати цю допомогу Ірану. Іранський уряд попросив нас про допомогу. Ми чітко дали їм зрозуміти, що запропонуємо допомогу, як ми робимо у відповідь на будь-яке прохання іноземного уряду в подібних ситуаціях. Напередодні Державний департамент США у зв'язку з загибеллю керівництва Ірану висловив офіційні співчуття та водночас наголосив на підтримці іранського народу в його боротьбі за права та свободи. Раніше зі співчуттями через смерть топ-керівників Ірану виступили офіційні особи ЄС, це глава Євроради Шарль Мішель та глава дипломатії ЄС Жозеп Борель. Вони, на відміну від США, не наголошували на становищі іранського народу в країні. Одним із небагатьох лідерів держав ЄС, що поспівчували Ірану, стали президент Польщі Анджей Дуда, який порівняв авіакатастрофу зі смоленською трагедією, і глава уряду Угорщини Віктор Орбан, який, попри підтримку Іраном Росії, будує з цією державою економічне партнерство. І також у Єврокомісії назвали нормальною дипломатичною практикою співчуття, які висловив глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель через загибель президента союзного Росії Ірану. Як повідомляє «Європейська правда», про це на брифінгу сказав речник Єврокомісії із зовнішньополітичних питань Петер Станов в Брюсселі у вівторок. За його словами, у світі дипломатії абсолютно нормально висловлювати співчуття державі, коли раптово помирають глава держави та її міністр закордонних справ. Особливо, якщо це відбувається за таких обставин, як це сталося в Ірані, тож мені немає чого додати, крім того, що це був базовий дипломатичний захід, щоб висловити співчуття державі на інституціональному рівні. Зі свого боку, речник Єврокомісії нагадав про
позицію Єврокомісії щодо внутрішніх репресій в Ірані, ролі, яку Тегеран відіграє у загарбницькій війні Росії проти України, та щодо підтримки проксі на Близькому Сході у війні між Хамас та Ізраїлем.